У Чернігові розпочали роботи з капітальних ремонтів внутрішньобудинкових територій. На вулиці Льотна, 43, підрядна організація вже закінчила підготовчі роботи і укладає асфальт. На цей проект з бюджету міста виділено більше 3 мільйонів гривень у рамках комплексної цільової програми розвитку житлово-комунального господарства міста. Протяжність дорожнього полотна – 1800 метрів. Тендер виграла підрядна організація «Армшляхбуд». Асфальтуємо, площадки зробили, кармани під машини, тротуари з плітки вилагали, отмостку всю повністю розібрали і нову всю зробили. Газони поправимо всі, лавочки встановимо, урни встановимо, ограждення поставимо, заасфальтуємо все. Жителька будинку Льотна, 43, Катерина Зубинок задоволена реконструкцією прибудинкової території, адже чекали вони її дуже довго. У проєкті не лише дорога, а також 8 лав, стільки ж урн для сміття. Паркан протяжністю 256 метрів навколо будинку. Катерина розповіла, як виглядала ця територія та й сам будинок раніше. Дом здан 2007 году, но сразу же буквально дом дал страшную усадку. Состояние отмостки было вообще, ну, можно сказать, на 90% отмостки в доме не было. Точно так же с бетонным покрытием, то есть асфальтного покрытия вообще не было. Года 4 точно мы ждали этого ремонта. За отмостку вообще отдельное очень большое спасибо, потому что вот вся вода, все подвалы были мокрые, они просто не сохли круглый год. Подвалы были в очень ужасном состоянии. Сейчас у нас уже сделана вся отмостка, мы ожидаем асфальт. Закінчити ремонт на Льотній обіцяють у кінці травня. Загалом у планах на 2019-й капітально відремонтувати 8 внутрішньобудинкових проїздів у місті. Тендери тривають. Як відомо, вже третій рік у Чернігові активно ремонтують внутрішньодворові проїзди. За цей час вже відновили 81 тисячу метрів квадратних дворової площі.